На Закарпатті створять концепцію з розміщення тимчасово переселених українців. Про це у ході участі делегації Закарпатської обласної ради в загальних зборах Європейського об'єднання територіального співробітництва ТИСА в угорському місті Кішварда повідомив голова обласної ради Володимир Чубірко. Говорили про те, що Закарпаття може отримати невеликий грант розміром у 15 тисяч євро для розробки концепції розміщення тимчасово переселених осіб. Адже зараз основна проблема у цьому напрямку – забезпечення внутрішньо переселених українців житлом та організувати до 1 вересня навчальний і виховний процес у тих закладах, де вони зараз проживають. Відтак, за грантові кошти спільно з обласною військовою адміністрацією буде розроблено техніко-економічний і соціальний план розселення тимчасово переселених осіб. Зараз в області є чимало будівель, які можна відремонтувати і пристосувати для проживання, а після війни використати для освітніх потреб краю.